Майже 2000 чотирилапих стали заручниками ситуації. Спека у вольєрах, відсутність води, а іноді й харчів. У притулку на Київщині не вистачає волонтерів, які б годували тварин і піклувались про них. Іди, ти там, моя хороша, іди. Будем говорить так, человеческий фактор доводит до того, что животные бывают даже загрызают друг друга. Понимаете, в чем дело? Выскакивают, как вы видели, с вольера. Такого еще не было, каже директор. Тварин багато, а дивитись за ними просто нікому. Волонтери, які обіцяли доглядати чотирилапих, коли привозили їх у притулок, про свої обов'язки забули. Мы в полном тупике. Люди везут животных. В горячая линия горадминистрации постоянно дает наши координаты, наш телефон. Вот, постоянно сюда свозятся животные. Это просто невыносимо. Люди уже узнают из интернета, как угодно, как сюда добраться. Подбрасывают животных. Даже если я отказываю, то они все равно каким-то образом пытаются сюда их притащить. Люди не понимают, что у нас уже есть животные, которые тоже заслуживают того, чтобы жить. До цього всього додалися ще й побутові проблеми. Вольєри розвалюються, пічка, на якій готують хвостатим кашу, теж не витримує. На чесному слові все стоїть. Вот, тоже стоило немало денег ее соорудить, потому что здесь сделали специальные чугунные эти все перемычки, и все специально для нас. Но тем не менее, даже оно не выдерживает, потому что 40-литровые, 50-литровые кастрюли ставятся постоянно. Закінчуються і дрова, лишилось кілька колод, які жінки не в змозі порубати. Чоловіки у такій волонтерській справі – рідкість. І на порозі ще одна біда – незабаром спливає термін оренди приміщення, тож прихисток має переїхати на нове місце, не пізніше листопада. Щоправда, тут за 5 років встигли облаштувати вольєри лише на 300 собак і 200 котів. Та й ті вже заселені. Спорудити більше немає не лише за що, а й кому. Тому працівники притулку «Сиріус» просять всіх небайдужих долучитись до їхньої справи. Кажуть, будуть раді будь-якій допомозі.